З огляду на те, що до місцевих виборів лишилися лічені дні, відсьогодні до нашої студії ми запрошуватимемо експертів, які пояснюватимуть основні моменти виборчого процесу. Сьогодні гостем студії є Микола Володимирович Євтушин, заступник голови обласної виборчої комісії. Вітаю вас. Отже, Микола Володимирович, маємо до вас декілька питань щодо підготовки до виборів. Чи всі виборчі дільниці вже готові до здійснення волинянами волевиявлення, чи маємо деякі проблеми в цьому плані? Ну, виборчі дільниці повинні запрацювати. Формування складу виборчих дільниць продовжується, тому що там є певна ротація. Перші свідання вже відбулися, я думаю, що дільниці будуть всі готові. Тим більше, що служби сприяють цьому, Укртелеком активно цікавиться, чи забезпечені телефонними апаратами дільниці. Я думаю, що це буде добре. Скажіть, скільки бюлетеней отримує виборець 25 жовтня? І на що їм потрібно звернути в першу чергу увагу, адже багато є нововведень? Ну, порівняно з попередніми виборами, бюлетенів буде менше. Буде набагато менше. Міста Луцька та Миколаєва виборець отримує 3 бюлетені. Це буде до міської ради бюлетень на міського голову і до обласної ради. Ну, в селі буде трошки більше, це буде сільський голова, сільська рада, районна рада і обласна рада. Тобто, якщо раніше у нас було по 2 бюлетені до районних, міських і обласних рад, тепер скоротилося, то виборцю буде трошки простіше. На що звернути? Ну, бюлетень зразу об'єднує 2 типи голосувань. Це і голосування за політичну партію, і голосування за кандидата. Тобто виборець, коли буде робити вибір, він повинен якраз звернути увагу на перше буде назва, повна назва місцевої політичної партії. Далі в дужечках буде написано перший номер, тобто партійний лідер, який вибрала партія. І далі за наявності буде прізвище кандидата, який балотується в тому чи іншому виборчому окрузі. Рядочку проти всіх вже традиційно у нас немає, тобто людина повинна визначитись, кого вона хоче підтримати. А роз'ясніть, будь ласка, як буде відбуватися підрахунок бюлетені, адже тут також є, напевно, якісь нововведення. З підрахунком бюлетеня, мабуть, проблем якраз не буде, тому що він одненький, і дільничні комісії будуть вносити інформацію відразу і за партію, і за кандидата. Тобто це буде простіше, тобто там не треба розкладати набагато. Буде складніше, звичайно, в кінцевому підведенні підсумку, тому що він багатоетапний відбувається. Значить, дільничні комісії привозять свої протоколи в територіальну комісію, якщо ми говоримо про обласну раду. Територіальна – це районні комісії чи міські 4 міст обласного значення на основі дільничних протоколів створюють протокол про підсумки виборів в тих округах. Це буде трошки складніше. Тут якраз робота складніша, тому що, наприклад, міській комісії прийдеться створити аж 12 протоколів. Ось обласна комісія на основі цих протоколів буде видавати протокол про результати виборів. Далі починається саме складне. Перший етап – це визначення, скільки партій подолали 5% бар'єр. Береться якраз кількість голосів, поданих за партії. В загальному по області визначається, скільки подали за партії, чи подолали на 5% бар'єр, чи не подолали 5% бар'єр. Серед тих партій, які подолали 5% бар'єр, визначається, скільки саме місць виграли саме ці партії, тобто так звану квоту, визначається квота, і відносно квоти, скільки місць вони отримують саме ці партії. Ось. Потім починається, вертається назад сама процедура, визначається, який відсоток голосів виборців отримав кожен кандидат тої чи іншої партії, з тих 5, що подолали 5% бар'єр, в своєму виборчому окрузі. І по цьому відсотку будується рейтинговий список. Хто набрав найбільший відсоток, отут трошки є такий трошки, можливо, недемократичний принцип, дехто критикує його, вибереться не хто набрав найбільше голосів, а хто набрав найбільший відсоток. Тобто, при тому, що у нас округи старались робити більш-менш рівними, але є нерівні. Є базова різниця від 10 до 17 тисяч. Ну, трошки нерівні можливості потрапляють. Але кандидат, який отримав менший округ, може в результаті отримати більший відсоток, він стає в своєму партійному списку вище. Ось. І вже, відповідно, скільки партія має місць в обласній раді, стільки перших номерів отримують якраз по рейтингу отримують ці мандати обласної ради. Скажіть, будь ласка, а чи змінювалося, чи змінилося місце розташування дільниць, скажімо, у Луцьку?
Ну, на щастя, чи не на нещастя, у нас вибори відбуваються так часто, що великі зміни вже не відбуваються. Люди вже знайомі, де їхні виборчі дільниці. Відбуваються тільки невеличкі уточнення, тобто особливо в великих населених пунктах, як Луцьк, там Нововолинськ, де при здачі будинка трошки змінюється чисельність виборців, то відбувається уточнення, там перенесення одного будинку до іншої дільниці, але самі адреси дільниць вже не міняються декілька років, з часів президентських виборів, парламентських виборів. Суттєво. А скажіть, чи готові члени дільничних комісій до своєї роботи і в чому вона полягає? Ну, це саме таке риторичне запитання. У нас так часто міняються закони про місцеві вибори, що, напевно, сказати, що є хтось повністю готовий з членів дільничних комісій, територіальних комісій, я просто не беру на себе такого права, ну, тому що складний закон. От, ну, будемо старатися, допомагаємо один одному, щоб все було добре. Ну, треба готувати. Я вважаю, що майбутнє за професійними членами дільничних комісій. В чому полягає робота їх? Що вони готуються, їх будуть постійно проводитися навчання, раз там хоч півроку відбирати людей, тому що дійсно відверто є випадкові люди в комісії, які просто не зрозуміли, що вони там роблять, от, особливо на дільничних комісіях. От. Я думаю, що треба трошки піднімати професійний рівень, ну, можливо, за професійними комісіями буде трошки простіше в цьому відношенні. Дякую вам за вечірні відповіді. Нагадаю, гостем нашої студії був заступник голови обласної виборчої комісії Микола Євтушин.